Мої шанування на каналі ТВ, як завжди, у цій порі. Знак оклику – телевізійна програма безкомпромісних журналістських розслідувань. Як райцентр в Радіївка на Миколаївщині став епіцентром безпрецедентного народного бунту проти свавілля міліції? І суддівські війни, чому прогнила вся система українського правосуддя? Про це і не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі, у ній ми самі розставляємо потрібні знаки і головний – знак оклику. Отже, дивіться сьогодні на ТВАЙ. Слуги Феміди чи слуги диявола? Кого-то хтось б'є. Треба спочатку підійти і узнати, не прокурор ли він, не суддя ли він. Я голова суду прикинув, якщо він не вся практичка на 20%, то всі ви піймати. Чому безкарне суддівське свавілля? Приклади з Харкова, Одеси та Черкас. Свідчить про те, що систематичність порушень. І продовження суддівської реформи. Як поставити у стіло людей в мантіях? Сотні суддів, які сьогодні розглядаються в Вищому совєті юстиції, які, я вас уверяю, будуть уволені. В Радіївка. Як вирок українській міліції. Подробиці гучного злочину, який поставив на вуха всю країну. Зняли віщі, держави знасилували. Чим завершиться найбільший народний бунт останніх років? Ми не ставимо перед собою ціль, як можна більше людей привлечь к ответственности. Райцентр в Радіївка на Миколаївщині за тиждень став синонімом ганебного міліцейського свавілля і водночас символом незламної громадянської мужності. Історія місцевої мешканки Ірини Крашкової, яка дивом залишилася живою після побиття та зґвалтування двома офіцерами міліції, стала прикладом небаченої людської солідарності та сили духу. Завдяки цьому резонансну історію спочатку не дали замовчати, а потім не дозволили міліціонерам уникнути відповідальності за скоєні злочини. В Радіївка ледь не стала тим сірником, з якого могло би розгорітися полум'я нещадного громадянського бунту, розпаленого багаттям ненависті до перевертнів у погонах. В Україні ще ніколи із таким завзяттям не трощили міліцейські райвідділки, які у свідомості населення перетворюються на осередки насилля, зла та свавілля, замість того, аби бути символом захисту, допомоги та правосуддя. Володимир Селяков розслідував ці гучні події в Радіївці. Побиті двері, розтрощені вікна, плями крові – ось результат нічного штурму райвідділку міліції у Врадіївці. Місцеві селяни налаштовані рішуче і не збираються розходитись, допоки всіх кривдників 29-річної Ірини не буде затримано. 26 червня троє чоловіків затягли в автомобіль 29-річну мешканку Врадіївки Ірину Крашкову. Вивезли її до лісосмуги, жорстоко побили і зґвалтували. Поругана жінка повідомила слідчому, злочин скоїли таксист Сергій Рибіненко, офіцери міліції Дмитро Поліщук та Євген Дрижжак. В машині там сидів Рибіненко, Поліщук і Дрижжак. Євгеній. Ось сюди, за матушки, добралася постраждала жінка. Цей млин розташований за декілька кілометрів від Врадіївки. Я вийшла з дверей, Іра стояла от на цьому місці. Держала босоніжки в руках, прикривалась кущиком, зовсім гола була. Губа розбита була, голова розбита, коси злипші, вся окровавлена, кров засохла і просила допомоги. Міліція не квапиться і затримує злочинців лише 1 липня, та й то не всіх, а лише двох – таксиста Рябіненка і лейтенанта Поліщука. Тим часом третій підозрюваний капітан міліції Євген Дрижак гуляв на волі. Мовляв, під час скоєння злочину він всю ніч перебував у райвідділу, його зафіксувала камера і бачили колеги у погонах. З приводу того, чи був він на робочому місці, крім відеозапису, є ряд інших обставин, в тому числі допити більше 5 осіб, як включаючи його співробітників, які разом з ним заступили цю нічну зміну на роботі. Та як з'ясували прибулі на місце опозиційні парламентарії, Євген Дрижак міг спокійно залишити місце роботи і вчинити цей злочин. Виявилось, райвідділ має чорний хід, де відсутні відеокамери. Ми зробили слідчий експеримент, ми самі пішли туди, може ви бачили, зайшли в ту браму, де вони виходять, пройшлись по всьому тому проходу і показали, де є чорний хід, який не облюкований жодною камерою. Жодна камера туди не спрямована.
Якщо тут є, на воротах є, там нема жодної камери. І тому аргумент про те, що, мовляв, Дрижак був тут і це зафіксовано, це є брехня. І після цього алібі Дрижака дало тріщину разом з усією правоохоронною системою селища та області. Міністр внутрішніх справ відсторонює головного міліціонера Миколаївщини Валентина Парсюнюка і начальника Врадіївського райвідділу Віталія Синицького. До речі, сам Парсюнюк – уродженець саме Врадіївки. Заступника Синицького Михайла Кудринського взагалі взяли під варту на 2 місяці. Йому інкримінують спробу приховати обставини злочину. Він бив таксиста Рябіненка, аби той взяв на себе всю провину і відвів підозру від Дрижака. Саме через незатриманого капітана міліції Євгена Дрижака селяни вийшли на протест і влаштували погром райвідділу. У хід пішли каміння, труби, цегли і навіть коктейлі Молотова. Усе це ж бурляло у двері і вікна. Тих людей зараз треба обов'язково витягнути звідти, бо там зроблять смітник. Це до утра вони не витримуть, побачите. А трохи пізніше люди навіть потрошили ворота і увірвались на подвір'я райвідділу. Людей били вчора, міліція спровокувала людей. Що вона зробила? Коли вже люди затихли, поговорили, вже майже розходились, вони виставили вікно цього основного фігуранта, якого всі чекають. А другий вийшов на порог і з такою ухмилкою почав сміятися з Врадівським. Та що більше знак оклику розслідував цей злочин, то очевиднішим ставало. Бунт у Врадіївці відбувся через багаторічні системні злочинні дії місцевих правоохоронців. У людей просто увірвався терпець. У нас єдина вимога. Самого главного гвалтівника, який це утворив, офіцер міліції Дрижак, до сих пір не затриманий. До сих пір його переховують влада. Він організував цю справу. І він зробив на нього, це не перша дівчина, яку він убив. Це не перша. Він убивав на нього совісті дуже багато. Врадівка хоче, щоб цього нелюда арештували. Ось поблизу цього озера 2011 року знайшли тіло вбитої, зґвалтованої 16-річної Аліни Порпу. Травми на її тілі, каже батько, і ще деякі деталі дуже нагадують злочин, скоєний проти Ірини. Судя по фотографіях, побої такі ж самі. Тож і щека, і голова, і глаз точно так само. От. Так само вещей не стало, серги зняли. Воно практично похоже. Тоді теж казали, що Дрижак, він теж був на сміні. Погодьтеся, це ж дуже зручно. Вночі без уніформи гвалтувати і вбивати жінок, а вранці, вже при погонах міліціонера, намагатися повісити свої гріхи на інших. Головне – це зробити потрібний фоторобот, затримати якомога більше людей, а вибити зізнання допоможуть тортури, побиття та електрострум. Ми за ці 10 суток вибивали признання. Як? Таким образом? Разно. Вас били? Били, збивали. Вас били током? І током. А хто вас бив? Міліція. Ну я розумію, міліція. Люди в погонах. У цих людей, крім погон, ще є імена, фамілії, ви їх знаєте? Ну, в принципі, Ніколаївська міліція, Врадіївська. Із Врадіївських міліціонерів. Хто це робить? Фамілія я... Я просто недавно приїхав, тому... Ви не хочете говорити фамілію? В принципі, так. Да. Показуючи шрами від тортур, Олександр розповів, міліціонери за вбивство Аліни вибивали зізнання не лише у нього. Не я один попав. 11 чоловік, як ви знаєте. Люди вмирали, вішались, звичайно. Мати одного повішеного розповіла, речі її сина були розкидані по всій камері. А сам він чинив самогубство, нібито повісившись на трубі умивальника. На чому? Той каже на сорочці, той каже на світері, а той каже, ні, він на простіні, біла простінь порвали на тоненькі канатики і повісився. До чого? До умивальника. Окрім того, за словами матері катованого Олександра, участь у побитті брав і начальник відділу пан Синицький. Я, правда, ходила до Моченка і питала його, він каже, бо тому що ваш син убійця. Це прокурор казав? Так, да, він не хоче признаватися. А, не хоче признаватися? Ну, він все одно признається. А Синицький приходив ззаді і ногами бив його. Це ж не я придумала, це люди, які сиділи з ним у камері. Найшли там, пішли міліціонери, вибачте, в туалет, і там їх знайшли. Ну, там ту яму ніхто не міг знайти, бо там... Страшна і глибока, метрів 2 та яма.
і закинуто каміннями, сміттям, геляками. Ось у цьому підвалі, недобудованої в Радіївської лікарні 2,5 роки тому, міліціонери нібито випадково знайшли ще одне понівечене тіло зґвалтованої дівчини. А хто знайшов? Поліщук? Поліщук. Ще один. Знайшов тіло? Так, Поліщук і ще там один є. Це ж треба такий чи ні? Орес. І ще є Орес там. В Радіївці розповідають, міліціонери залякували навіть дітей. А коли їм було дуже потрібно, швидко шукали ймовірних підозрюваних. Людей вже тут запугали, дітей запугали. Ночі сказали, не виходьте нікуди. Міліція казала? Да, нікуди ніхто. Дітям муха крутили. Діти плакали. Міліціянти крутили дітям вуха? Да, да. На другий день він приїжджав. Міліція і Держак цей сидів збоку. Сам Держак приїхав? Збоку, да, сидів. Мен, а чому саме до вашого сина приїхав? Бо в нього машина така, як вони їздили. Понімаєш? Восьмерка. Така сама? Така сама. Восьмерка. Вони знають, що він їздив до неї. Ти приїхали до нього, питають, де сина. А я кажу, нема, він на роботі. Мене тоді визвали його сюди, в Радівку. Самі селяни дуже просто пояснюють таке свавілля офіцерів міліції. Родинний зв'язок та високі покровителі. Хай вони розкажуть, яких вони подонків поприйнімали в міліцію. То Парсенюків, оцей Держак Парсенюків похресник, а це племенник Поліщуків. Держак похресник Парсенюка? Да, да, так, так казали. Міліціянти, коли ходили по домівку, вони питали, саме ставили такі питання, щоб зробити Ірину поганою. Ірину поганою зробити, щоб Ірина така-сяка, що вона не хороша. Вона дуже хороша, вона все вдома старалася, вона дитину доглядала, вона мати хороша, вона хазяйка хороша. В обласній прокуратурі підтвердили зв'язок підозрюваного Поліщука із прокурором Заводського району Миколаєва Сергієм Поліщуком. І заявили, вже подано клопотання про його відсторонення від займаної посади. Звільнили також і в радіївського прокурора Сергія Мочалка. Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко каже, гвалтівники і маньяки в погонах – часта справа. Більше половини випадків серійних маньяків були або діючими працівниками правоохоронних органів, або, бодай, колись там працювали. Починаючи із знаменитого пологівського маньяка, закінчуючи тут Білою церквою, Донецькою, ну, багато інших. Особливо ті, які мали стосунок до розкриття злочинів на сексуальному ґрунті, і вони, не знаю, щось психікою перемикає, впевнений, вони стають маніяками, серійниками, і знаючи, як їх будуть шукати, довгий час можуть переховуватися. Тим часом в Радіївці вимагають лише одного – справедливого покарання для злочинців у погонах. Хто знає, можливо, їх дослухаються, бо в історії України це перший випадок, коли доведені до відчаю люди штурмували райвідділ міліції. Власне, те, що сталося у Радіївці, це свідчення тієї глибокої прірви, в яку дедалі глибше скочується уся система українського правосуддя. Злочини, які вчиняють люди у міліцейських погонах, у прокурорських мундирах чи у суддівських мантіях, за своїми наслідками у декілька разів тяжчі за подібні злочини, скоєні звичайними громадянами. Адже останні в результаті втрачають віру в правосуддя як таке. Наслідок очевидний – дедалі більша кількість прихильників правосуддя народного, тобто бунту і суду Лінча. Слуги Феміди самі винні в цьому, адже нерідко саме суддівське свавілля ставить їх по той бік закону. Любомир Ференс про це докладно. Судді – це особлива каста в Україні. За законом вони недоторканні. Зараз служителя Феміди без згоди Верховної Ради України не можна затримати чи заарештувати до винесення обвинувального вироку судом. Минулого місяця спалахнув скандал із харківським суддею Денисом Нев'ядомським. Він в'язався у п'яний конфлікт у ресторані. Отримав удар в обличчя від громадянина Росії. Відповів по-пацанячому. Ось на цьому відео з камер спостереження ресторану він намагається наздогнати охоронця закладу. Суддю Розбишако змогли втихомирити тільки міліціонери з наряду ДСО. Суддя не обращався к работникам міліції, а він виясняв на стороні отношения з охранником заведения, в котором они находились. Конечно же, если бы он обратился, я думаю, этой ситуации бы не было. За башкетника вступилася найвища прокурорська братія. Прокурору города позвонил непосредственно судья. Он, когда лежал в наручниках, его подняли. Он с наручниках достал из кармана телефон и позвонил прокурору. Было подтверждение сотрудников прокуратуры. Уже в последующем они сказали, что перед вами судья Киевского суда. Снимите наручники.
На это ответили работники милиции. Это не ваше дело. Ви п'яни. Відеодокази свідчили і проти нападника, і проти судді Нев'ядомського. Експертиза підтвердила, що носій мантії перебував у стані легкого алкогольного сп'яніння. Але скандал спалахнув після того, як трьох міліціонерів, які втихомирили буйного суддю, посадили за грати. Прокурор говорит от своего лица, что я беру это все под свой контроль, значит, все какие там видеозаписи были в этом кафе аннулируются, все аннулируется, значит, это, значит, такие большие люди, що вам туди краще і не соватися. Швидка прокурорська розправа над працівниками ДСО шокувала їхніх колег. Кого-то хтось б'є. Треба спочатку підійти, узнати, не прокурор ли він, не суддя ли він, а можна ли його взагалі трогати, не депутат ли він. Ну, якщо це депутат, ну, извините, що я вас відвлек, бійте далі. Так виходить, або як? Про свій майже божественний статус нагадав і черкаський суддя Андрій Смоляр. Висловлювання служителя Феміда не залишає сумнівів у його високих моральних і професійних якостях. На цьому відео представник третьої гілки влади багатоповерховими матюками крив персонал кафе і погрожував адміністрації, яка чимось йому не вгодила. Я вам дав карточку, сука, не оздали. Дайте мені карточку, пи***, Андрій, пойди посрав. Нагрудний знак та мантія є відзнаками судді. Право їх носити з першого на 5 років надає президент України, підписуючи відповідний указ. Згодом на безстроковий термін суддю затверджують народні депутати Верховної Ради України. Якщо суддя своїми діями порушує закон, то позбавити його статусу може лише Вища Рада юстиції шляхом направлення відповідного рішення до Верховної Ради України. І вже народні депутати більшістю голосів знімають мантію та нагрудний знак судді. Перш ніж справа дійде до Вищої ради юстиції, оцінку діяльності судді-порушника дає Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Знак оклику побував на одному з таких засідань. Цифри вражали. Розглядали питання стосовно 7 десятків слуг Феміди. Комісія інколи засідає кілька разів на тиждень, бо отримує багато скарг. Особливо гучно пролунало ім'я судді Київського районного суду Одеси Сергія Реве. Була традиційна випробувана схема щодо відчуження земель сільськогосподарського призначення біля 400 гектарів. Це відбувалося на протязі декількох років. Висновку питання щодо незаконного відчуження нерухомого майна, особливо питання щодо нерухомості Генерального консульства Греції, де було біля 9 квартир незаконно відчужено за підставних осіб, які не були на процесі, які не відвідували процес. Ці рішення скасовані? Ці рішення скасовані. Висновок Вищої кваліфікаційної комісії суддів щодо Сергія Реви умістили аж на 150 сторінках. Ось ті стоси документів – судові справи, яких рішення протягом 10 років ухвалював згаданий суддя. Більшість – це адміністративні справи щодо землі і нерухомості. Перевірки засвідчили, довільне тлумачення закону і зловживання повноваженнями судді були звичайною практикою у розгляді та вирішенні справ Сергієм Ревою. Дане рішення приймались суддєю Ревою без учета, без привлечения третьих лиц, которыми являются органы земресурсов, органы государственной исполнительной власти, они не были, скажем так, в поле зрения суда. Ревізія виявила, що Сергій Рева припустився численних, не виключають, що умисних порушень норм матеріального і процесуального права, цивільних і адміністративних справах. Слідчий відділ з розслідування корупційних діянь прокуратури Одеської області розпочав низку кримінальних проваджень. Була інформація, проводила слідство про 26 подібних випадків, і ще багато випадків було виявлено додатковою перевіркою. Про все, що може свідчити винесення таких рішень, я вказана в висновку кваліфікаційної справної комісії суддів, воно свідчить перш за все про те, що систематичний, свідчить про те, що порушення вони не могли бути випадковими. Суддя Сергій Рева всі ці звинувачення називає нісенітницею. Мовляв, його шеф, голова Київського райсуду Одеси Сергій Чванкін, плете інтриги проти нього. За словами Реви, Чванкін незаконно встановив 14 відеокамер спостереження у приміщенні суду, аби стежити за підлеглими. Після того, як виник конфлікт з головою суду, він робить спроби для мого звільнення. От, і те, що там написано в висновку, я також оскаржую до Вищого адміністративного суду. Там просто зібраний бруд з інтернету, чутки, якісь публікації в пресі.
І все це покладено в основу того висновку. Предметом перевірки Вищої кваліфікаційної комісії стали майно і доходи одеського судді. Комісія виявила, що спосіб життя, який веде Сергій Рева, не відповідає його офіційним заробіткам. Ось цей будинок площею майже 400 квадратних метрів, оформлений на сина судді, оцінили у $1 мільйон. Недобудований критий басейн, гаражі, інфраструктура і оздоблення збільшують вартість цього об'єкта в кілька разів. А ось це дачний будинок судді на узбережжі Чорного моря площею 123 квадратних метри, записаний на дружину судді. Сам Рева все це пояснює просто. Я 12 років працював адвокатом. Займався підприємницькою діяльністю, був співзасновником підприємства, яке займалося нерухомістю. За цей час був побудований в місті Луцьку трьохповерховий будинок, який був розташований на 36 сотих землі, яка була у власності. І після переїзду до міста Одеси цей будинок і земля були продані, і був придбаний будинок тут за ці кошти. У власності судді та його родичів не лише елітна нерухомість, але й автомобілі преміум-класу – BMW, Mercedes та Infiniti. Першу машину я придбав у 1982 році. І через декілька років, так скажемо, збирав кошти і купував якусь ліпшу. От, порахуйте. Для особистих потреб Сергій Рева облаштував на територію суду ще й приватний гараж. І користується ним лише він. Тут він ставив свій личний автотранспорт. Это BMW, там Mercedes, ну, свой автомобиль. Это, конечно, незаконно, потому что все-таки мы в государстве живем. И это территория Киевского районного суда, а не лично судьи Рева Сергея Викторовича. Вища кваліфікаційна комісія суддів рекомендувала Вищій раді юстиції внести подання про звільнення Сергія Реви з посади за порушення присяги судді. Некоторі судді допускають такі нарушення, і вони, видимо, чувствують, що вони безнаказані. От і по судді Рева ми розглядали, розглядаємо тут ще деякі матеріали потрібно для того, щоб було прийнято рішення. І не тільки по судді Рева, десятки, сотні суддів, які сьогодні розглядаються в Вищому совєті юстиції, і які, я вас уверяю, будуть уволені. Для того, щоб посилити контроль над людьми у мантіях, президент Янукович вніс у Верховну Раду законопроект про зміни до Конституції. Називається «Щодо посилення гарантій незалежності суддів». Якщо їх ухвалять, то Верховну Раду буде повністю усунуто від призначення і звільнення слуг Феміди. Натомість усі повноваження хочуть сконцентрувати у президента та у Вищій Раді юстиції. Змінити хочуть і порядок її формування. З 20 членів більшість, 12-ро, призначатиметься з'їздом суддів України, двоє – з'їздом адвокатів, ще двоє – з'їздом юридичних вузів, ще 4 членами будуть голови Конституційного, Верховного судів, Ради суддів та Генпрокурор. Схоже, саме для впровадження усіх цих змін обрали і нового голову Вищої Ради юстиції – екс-міністра юстиції Лавриновича, який має особисту довіру Януковича. З одного боку, продовження реформи нібито допоможе приструнити найбільш свавільних слуг Феміди, але насправді допоможе владі остаточно вишикувати по стійці струнку всіх суддів в країні. Залишайтесь на ТВАЙ, реклама мине швидко. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВАЙ. Продовжуємо програму. Високотехнологічні IT-компанії з недавніх пір – ласий шматок фінансового пирога для українських митарів. Файлообмінник XUA, інтернет-магазин електроніки Розетка.ua, система електронної комерції WebMoney і, зрештою, найбільша російська соціальна мережа ВКонтакте. Це тільки найвідоміші IT-компанії, які за останні пару років відчули на собі потужний каток податківців. Дрібніших набагато більше. Кожна така спецоперація неодмінно завершується вилученням податківцями коштовного обладнання фірм та компаній. При цьому його нерідко виносять, а по суті крадуть, на підставі судових ухвал, які не мають жодного відношення до, власне, об'єктів атаки. Саме так сталося нещодавно із київськими серверами російської соціальної мережі ВКонтакте. Тетяна Шустрова про високотехнологічні апетити податківців. Контроль над інтернетом, контроль над усім, що стосується грошей, а врешті-решт контроль над грошима в інтернеті. Влада встановлює його безжалісно.
застосовуючи усі репресивні інструменти. Гучні податкові наїзди на файлообмінник X.UA, на інтернет-магазин Rosetta.UA, на систему WebMoney продовжилась вилученням українських серверів найбільшої російської соціальної мережі ВКонтакті. У дата-центр зайшли з десяток осіб у цивільному. При собі вони мали рішення суду. Однак із журналістами ТВА, які єдині опинилися на місці подій, ділитися інформацією не захотіли, мовляв, таємниця слідства. Я журналіст. Хто? Журналіст, я. Ну, хорошо. Ну, ламити. Ось судова ухвала, яка дозволила провести обшук і вилучення. До суду надійшло клопотання слідчого Державної податкової інспекції у Деснянському районі Яковлева про обшук службових і підсобних приміщень по вулиці Гайдара, 50 в місті Києві, які належать ТОВ Data IX.UA і в яких знаходиться сервер з документами ТОВ ЕВОС, ФОП Дубровського ДС, ФОП Дубровського СЄ. В ухвалі йдеться про те, що зазначені суб'єкти за матеріалами досудового розслідування нібито умисно ухилялись від сплати податків. А відтак вилученню підлягають фінансові документи, що вказують на правопорушення, і зберігаються, зокрема, на серверах Data.IX.UA. Згодом стало відомо, що слідчі дії проводили працівники Міністерства доходів і зборів. В ході проведення обшуку службовими особами товариства Data.IX.UA добровільно видано 10 одиниць комп'ютерної техніки, персональні дані користувачів в соціальній мережі ВКонтакті, на комп'ютерному обладнанні, яке було вилучено під час обшуку, відсутні. Невже сервери ВКонтакті вилучили ніби помилково в рамках розслідування зовсім іншої справи? На жаль, це постійна практика. Однак обладнання вартістю півмільйона доларів досі ніхто не повернув. Чим керувалися працівники Міндоходів, вилучаючи саме ці сервери – загадка. В судовій ухвалі жодного слова про їхні ознаки. Ані конкретного місця знаходження, ані маркування, жодних зовнішніх прикмет. Такі чорні скриньки взагалі важко відрізнити одна від однієї, розповіли нам представники одного з українських хостинг-провайдерів. Часто буває, що приходять, не знаю, що потрібно брати. Тобто є постановлення на обиск, а конкретно що ізимати, не указано. Без участі спеціалістів, які обслуговують ці сервери, невозможно определити, що це за сервер. От у нас в серверной можно там одну вот такую коробочку вынуть, и в Украине пол интернета не будет работать. Засновники соцмережі ВКонтакті, брати Дурови, пропускають, що випадковості тут немає. І українські правоохоронці щось таке незаконне на їхніх дисках та й знайдуть. Можливо, порнографію, яку самі ж туди й закинуть, аби заднім числом виправдати свої дії. Вони шукають там горілку з салом, закреслено, якусь порнографію, щоб її можна побачити і помріяти про недозволене, закреслено, зробити вигляд, що вони знайшли жахливі сервера, з яких на Україну поширюється моторошна порнографія. Віднині ВКонтакті зосередиться на розвитку франкфуртського вузла, зберігати сервери за кордоном безпечніше і для самої компанії, і для користувачів. Платіжна система WebMoney також не вгодила Міндоходів. 2,5 мільйони українських фрілансерів, представників малого і середнього бізнесу і просто громадяни, які через цю систему оплачували товари та послуги, стали заручниками боротьби влади з нібито незаконними електронними грошима. Сценарій той самий. Несподіваний обшук в офісі і вилучення комп'ютерної техніки. Коли обычно проходит выемка на предприятии, изымают какие-то бухгалтерские документы, изымают винчестеры, там, как бы лаптопы и так далее. Но когда забираются личные записные книжки с цветочками, ангелочками у работающих женщин, это уже как минимум странно. Усе було здійснено в інтересах громадян і державного бюджету, повідомили в Міністерстві доходів і зборів. Міндоходів виявило порушення законодавства в роботі українського гаранта системи WebMoney Transfer. Йдеться про незаконний випуск та використання електронних грошей, що передбачено статтею 200 Кримінального кодексу України. Також вбачаються факти відмивання грошей. На банківських рахунках компанії заблокували понад 60 мільйонів гривень. І декотрі економічні експерти це схвалюють. Бо грошима WebMoney користуються нібито нечисті на руку громадяни. Це українці, які дійсно купують наркотики. Інтернет, то, що в Європі строго-настрого бореться. Те, которые играют в различные сомнительные игры, которые оплачивают так званые, ну как они красиво сейчас называются, незаконные интернет-сервисы. С такой правдой не погоджується Олександр Рябцев.
Він уже майже 10 років є користувачем системи. Каже, що чинити протизаконні дії, використовуючи цю систему, нереально. Дуже перебільшеною є анонімність електронних грошей, оскільки ті ж вебмані, вони вимагали щонайменше формальний сертифікат, тобто ви мали прийти з паспортом. На думку Олександра, експерти просто маніпулюють думкою неосвічених громадян. Адже електронними грошима нині користуються менше 10% українців. А тому більшість просто не знає, як працюють вебмані і чим вони відрізняються від пластикових карток. Вебмани – це не гроші, а лише титульні знаки. Один називається, наприклад, WMU. Він дорівнює 1 гривні. WMR дорівнює 1 російському рублю. Є клієнт, наприклад, фізична особа та банк. Між ними структура, що забезпечує діяльність вебмани, тобто легалізує кошти і забезпечує цінність WMU. В Україні ця компанія називається Українська гарантійна агенція. Вона отримує титульні знаки від фізособи, наприклад, 100 WM-гривень, та переводить їх на рахунок клієнта у банку. З титульних знаків у цьому гаманті й можна розрахуватися, наприклад, за товари, якщо магазин теж використовує цю систему. Вебмані завжди працювала чесно, кажуть в компанії. Регулярні перевірки податкової не виявляли жодних порушень. Попри те, що як платіжну систему вони ніколи себе не позиціонували, не один рік намагалися привести свою діяльність у відповідність до законодавства. 10 років говорили, що от у нас така модель, ми хочемо працювати прозрачно, ми не хочемо працювати там з валютами, ми не хочемо, щоб центри емісії знаходились вне України. Прийдіть і подивіться. Та НБУ жодних дій щодо узгодження з вебмані не вживав. Випуск електронних грошей може здійснювати виключно банк. Тому що банк – це та структура, яка має ліцензію Центрального банку, яка звітує по не одному десятку параметрів звітності щомісяця. Отже, система поки що і не дозволена, і не заборонена. І саме такими правовими недоліками і користується державна машина для контролю над фінансовими потоками. Експерти ринку сподіваються, що врегулювати ситуацію зможе закон про електронну комерцію. Фактично, цей закон не змінює суті захисту споживачів. Він визнає лише особливості форми. До ситуації з вебмані він не має прямого відношення, але я сподіваюся, що коли всі проблеми розрішаться, і вебмані він також допоможе розвинути свою систему. Допоки 2,5 мільйони українських користувачів вебмані сподіваються відновити доступ до власних коштів, під загрозою опинилися мільйони користувачів іншої системи – Яндекс.Гроші, яка також функціонує в Україні і чиє прохання про реєстрацію як платіжної системи також було відхилено. На жаль, схожі сценарії, коли владні структури чинять дії, що суперечать правам людей, вже давно стали звичними в Україні. Якщо державі щось треба, вона просто бере це, незважаючи на інтереси своїх же громадян. Між тим, тиск на IT-сектор створює нашій країні імідж дикої держави, з якою просто не хочуть мати справ. Коли великі компанії підуть з України, Міністерство доходів і зборів вже точно не дочекається податкових надходжень. І знову про злочини покарання, тільки цього разу вже невинних. У 2006 році на околиці міста Малин, що на Житомирщині, знайшли тіло 13-річної Маргарити Лісовської. Через місяць правоохоронці затримали 4 осіб, підозрюваних у зґвалтуванні та вбивстві школярки. Апеляційний суд Житомирської області засудив чоловіків до тривалих термінів ув'язнення, однак після повернення Верховним судом справи на додаткове розслідування головний свідок відмовилася від попередніх показів, а той же апеляційний суд повністю виправдав затриманих. Тих чи не тих 7 років тримали у неволі, з'ясовував Максим Савчук. Востаннє 13-річну Маргариту Лісовську бачила її шкільна знайома. Вони разом йшли зі школи в бік автовокзалу. Маргарита показувала нові вироби з бісеру – звірятко та квітку. Коли її знайома зайшла в ось цей магазин, Маргарита попрямувала далі. Через 4 місяці її тіло знайшли в оцьому дикому полі і практично без голови, тому що череп був розбитий на десятки дрібних частин. Матір Маргарити приходить сюди часто. Каже, це місце таке ж пам'ятне, як і місце поховання. Навіть зараз видно, там, де тіло торкалось, от,
Воно контури видно. Перший час взагалі не проростала трава. Тоді починалася весна 2006 року. Звістка про знайдену мешканцем понівечену дівчинку сколихнула весь Малин. Поповзли чутки про появу наступника Анатолія Онопрієнка, який у 96-му убив у місті 5 людей. Опізнав свою онуку дідусь. Я бачила тільки фотографії, які знаходяться в справі, і то я не мала сили їх повністю розглянути. При судово-медичному дослідженні трупа Лісовської виявлено багатоскалковий перелом кісток лицевого та мозкового черепу. Сліди крововиливів під твердутом, яку мозгові оболонки, виражені гнильні зміни. В ділянку голови нанесено не менше 4 ударів. Допомагали малинським правоохоронцям їхні колеги з Житомира. Слідством керувала прокуратура. Досить швидко знайшли головного свідка. Неповнолітня Ганна Яковенко розповіла, що особисто була присутньою під час звірячого вбивства. Починалися її слова з таких моментів, що коли вбивали Маргариту, вона була п'яна. Про цей факт знало, я ж кажу, не більше 7 працівників. Тож у вчиненні особливо тяжкого злочину обвинуватили безробітніх В'ячеслава Скуратівського та Андрія Скока, беркутівця Антона Ковтунюка та студента Київського вишу Євгена Задерейка. Усі вони написали явки з повинними, а на досудовому слідстві зізналися у вбивстві, хоча під час засідань заявляли, що зробили це під тиском. Матір Маргарити переповідає обставини з обвинувального висновку, за яким в обідню пору 2 грудня Ганна була у компанії 4 обвинувачених. Вони мали зустрітися в районі автостанції з якоюсь її подругою. Ну, вони з нею не зустрілись і побачили мою доньку, яка йшла. Вони як їхали, так вони зупинились, її забрали і поїхали бігом далі. Згідно пред'явленого органами досудового слідства обвинувачення, Скуратівський, Скок, Ковтунюк та Задерейко привезли потерпілу в безлюдне місце. На відстані 4000 метрів від північної околиці Малина. Тримаючи її за руки та за голову, влили їй в ротову порожнину спиртні напої. Застосовуючи фізичне насильство, поклали Лісовську на капот. Скок зґвалтував малолітню потерпілу групою осіб. Скуратівський дістав з багажника автомобіля металевий інструмент. Монтіровка та зі значною силою наніс ним потерпілій не менше 4 ударів в голову. Речі були знайдені ось тут біля місточка. Залишки пакета, сумки. У липні 2006-го усі 4 обвинувачених потрапили до СІЗО. 29 лютого 2008 року суд першої інстанції засудив їх на тривалі терміни – від 12 до 14 років позбавлення волі за 152 статтею Кримінального кодексу України. Однак Верховний суд України зробив різкий поворот у справі, відправив її на додаткове розслідування. А 5 квітня 2013 року уже апеляційний суд визнав невинними Скуратівського, Скока, Ковтонюка і Задерейка та випустив їх на волю. Головний свідок Яковенко відмовилася від усіх своїх показів. Знак оклику провів ретельний аналіз матеріалів справи, аби зрозуміти, як здавалося вгвалтівників, педофілів та убивць, після 42 засідань суду, їх зізнань та усіх зібраних доказів можна було випустити на свободу. І результати нас просто шокували. Ми вирушили на пошуки головного свідка у справі Ганни Яковенко, аби розпитати, що змусило її відмовитися від своїх показів. Йома, а ви сестра, а де зараз вона знаходиться? Я не знаю, де вона зараз. Однак матір Ганни дещо пролила світло на особливості роботи з її донькою малинських міліціонерів. Ну, а це Костюченко каже, Віктор Вікторович Заречнів. Ну, там спомінає, з якими тебе хлопцями були стосунки погані. Там. Ну, вона каже, я давай так наче сказала, що це Скуратівський поганий. Ну, а потім вони кажуть, а з ким він дружить? А, ну, вона каже, там з Коком. Привезли тих Скока і Скуратівського. Угу. Ну, і сказали, що ви убили там ту і ту, і насілували, от свідетель Аня. От зараз, каже, завеземо тебе в ліс, уб'ємо, закопаємо, а матері скажемо, що ми тебе не знайшли. А в такий нехитрий спосіб опізнавалися речові докази. І вона одного разу мене питає, мам, а яка же монтіровка? Значить, вона не бачила орудія убійства, чим же її вбивали? Вона намалювала донкрата, потім їй сказали, це не донкрат. Всі ті сірошки, це все пакети, вони її перш клали, отак. Бачиш, ось сірошки ці,
Оце цей пакет. Взагалі не зрозуміло, як на таке могли спиратися поважні прокурори та міліціонери. До прикладу, ось її свідчення 23 червня 2006 року. Мотив убивства, сварка двох коханців і жодних групових зґвалтувань. З поведінки останньої вона зрозуміла, що та зустрічається зі Славіком, так як сиділа у нього на руках та цілувалася з ним. Лісовська і Славік стали сперечатися між собою, так як перед цим Славік сказав, що буде зустрічатись і спати з ким захоче. Неподалік лежала зіржавіла металева труба, яку схопив Славік і вдарив нею Маргариту в область голови. Того дня вона не бачила, що будь-хто з хлопців вступав із Лісовською у статеві зносини. А ось розповідь Ганни уже 27 червня, через 4 дні. Скуратівський запропонував підвести її, але вона відмовилась, і тоді він вийшов з автомобіля і заштовхав Маргариту на заднє сидіння. Їй залили горілку в рот силою. Скок тримав Маргариту за руки ззаду. Потім Скуратівський, Ковтунюк і Скок по черзі зґвалтували Маргариту. Скуратівський пішов до багажника, взяв металевий предмет продовгуватої форми, підійшов до Маргарити спереду і наніс їй удар цим предметом в голову. Причому у першому випадку Ганна і Маргарита були добре знайомі, разом курили і пили в компаніях алкоголь. Це суперечить навіть портрету загиблої, яку складали малинські міліціонери. Можна сказати, що була маминою дочкою. А в іншій історії Ганна категорично стверджує, що з Лісовською вони не були знайомі. Крім того, обвинувачення вперто наполягала на монтіровці як знаряді вбивства, посилаючись на експертний висновок, який, у принципі, є припущенням, а не доказом. Не виключено їх утворення як від дії монтіровки, яка намальована як Овенко, так і від розплесканого кінця монтіровки, представленої на дослідження. У той час, як у попередньому проігнорованому заключенні 5 квітня 2006 року чітко вказано, що могло стати знаряддям вбивства. Було нанесено не менше 4 ударів предметом з обмеженою прямокутною поверхнею, якими могли бути молоток прямокутної форми, обух сокири прямокутної форми і так далі. Не кажучи вже й про логіку, з якого б це дива ці четверо лишали б у живих Ганну Яковенко, яка стала свідком такого жахіття. Знак оклику зустрівся і з тими, кого багато хто у Малині досі називає останніми словами – Андрієм Скоком та Антоном Ковтунюком. На відміну від бравих малинських слідчих, вони не ховають обличчя, говорять відкрито. Колишній беркутівець Ковтунюк каже, що на 2 грудня 2005 року має документально засвідчене алібі, на яке зважили лише через 7 втрачених років перебування у СІЗО. По результатам перевірки показало, що мої працівники вказали, що я разом з ним ніс службу в місті Борисполі по забезпеченню безпеки громадського руху. Спочатку був там інструктаж проведений, потім ми поздавали свої спецзасоби. Но на той момент ці свідчення фактично не були взяті до уваги. Андрій Скок каже, що 2 грудня був у родичів своєї дівчини, які підтвердили це правоохоронцям. Однак під час досудового слідства у нього, як і в усіх обвинувачених, не було можливості не підписати усі необхідні міліціонерам папери. Мені затискали руки у станок для шивання, справ засовували іголку під нього. Потім замначальника міліції на той час, який перебував тут у нас в місті Малині, безпосередньо мене етапував. По дорозі мене вивезли в ліс і приставляли пістолет до голови. Він мені розказував, на той час він мені розказував одяг, взуття. Якщо я, не буду підтримувати ці покази, так він мені зробить попитку до бігства і при попитці він мене застрелить. Остаточну крапку у цій справі має поставити Вищий спеціалізований суд на засіданні 15 серпня. Якщо сторона обвинувачення й надалі спиратиметься на суперечливі покази сумнівного колись головного свідка, навряд чи виграє справу, а четверо хлопців спробують розпочати нове життя. Водночас через 7 років слідчим навряд чи вдасться знайти вбивць. Єдину ниточку, яка могла б привести до розгадки, вони так і не взялися розплутувати. Це свідчення колишньої учениці 4-ї школи Козловської, яка разом із Маргаритою поверталася зі школи. Пробула я в магазині близько 7 хвилин і, купивши на 50 копійок цукерків і рис, вийшла з приміщення магазину. Перед мною на відстані близько 200 метрів йшла середнім кроком Маргарита Лісовська. Я звернула увагу, що поруч з Лісовською йде невідома мені жінка. І я подумала, що це, мабуть, її мама. Лісовська та жінка, яка йшла поруч з нею, минули провулок, що веде на вулицю Пиріжківську, і я зрозуміла, що ця жінка не була мамою Маргарити, так як мама вища зростом. На
сьогодні це все. Нові історії будуть наступного тижня. Пропонуйте свої та найцікавіші побачити в нашій програмі. Пишіть нам на електронну пошту, спілкуйтеся з нами на YouTube і Facebook. Всі сюжети на нашому сайті www.tv.ua. І не забувайте, ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний – знак оклику.